Кількість загиблих постраждалих наразі невідома, повідомляє Українська правда. Ми знаємо, що обстрілювали райони Салтівка, Павлополь і Олексіївка, де проживає сумарно більше мільйона людей, більше мільйона харків'ян. І наразі, ну, є таке припущення, що, можливо, хочуть, ну, точно хочуть деморалізувати харків'ян, а потім почати якийсь наступ. Вже відбивали харків'яни, Харківська Збройні Сили України, Харківська тероборона. Ми бачимо дим над містом зараз. Місто вже відбивали від окупантів, вже вони